Ярема. Ярема, правильно. А тебе як звати? Каріна. Каріна, класно. Сашко. Клас. Тут робиться пекарня, робиться гарний соціальний проєкт. І цей проєкт мусите зараз проголосувати, щоб він мав якусь одну якусь підтримку з того, що може бути. Підтримка потрібна велика, вона скорше всього, що не обмежиться цим голосуванням, власне, цьому, бо дій багато, але запрошуємо. Так і усім.